Доброго дня. Сьогодні відбулась презентація представлення бюджету державного на наступний рік. Попередньо проект бюджету було розглянуто на бюджетному комітеті. Коротко хотів би зазначити, що в цілому державний бюджет реалістичний. Хотів би також сказати, що найбільший виклик в наступному році – це боргове навантаження. Наступний 19-20 рік ми маємо пікове навантаження. При доходах 908 мільярдів, 417 мільярдів – боргове навантаження. І місія цього уряду – повертати борги. Якщо до цього всі попередні нарощували борги, і тільки в останні роки, скажімо, було 40 мільярдів, сьогодні 77 мільярдів, то майже більше 40% в наступному році потрібно буде повертати. При цьому 145 мільярдів – це обслуговування боргу і 272 мільярди – повернення боргу. Але при цьому все-таки хотів би зазначити, що ключові позиції урядом забезпечені. В першу чергу це видатки на оборону, які попри складність всю зростають. Зростає дотація пенсійному фонду 166 мільярдів, що дозволить забезпечити індексацію пенсії з 1 березня. 27 мільярдів – це збільшення пенсій для військовослужбовців. Тому ті зобов'язання, які були взяті, я переконаний, що будуть виконані. Майже 2 мільярди збільшено і в цілому десь 15 мільярдів виділяється на первинну медико-санітарну допомогу, що також, я вважаю, в наступному році дасть можливість започаткувати реформу охорони здоров'я і, в першу чергу, це первинної ланки. Крім цього, додатково майже мільярд виділяється – це бюджет розвитку. Дещо збільшена освітня субвенція, дещо збільшена медична субвенція. Також з таких позитивних речей можу відзначити, що на 25% буде зростання дорожнього фонду, відрахування 75% від акцизів, і це майже 50 мільярдів буде направлено на будівництво, реконструкцію доріг. А також 4,6 мільярда буде запозичення від міжнародних інституцій, тому майже 57 мільярдів будуть асигнування на будівництво доріг. Тому залишаються проблемні питання, це все-таки, які нас непокоїть. Це навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Це навчальні заклади, які входять в структуру університетів. Все-таки тут позиція і профільного комітету, і нашого бюджетного комітету, що це має бути в їх структурі. Ми в минулому році були на виїзному засіданні у Сумах, і от як приклад можна назвати університет, який зробив це і який сьогодні має досить високий рівень освітніх послуг. Залишається також складним питання різниці у тарифах. І сьогодні особливо міста обласного значення, вони нарощують борг. Тому питання ціни на газ, яка до цього часу також ще не врегульована і не знайшла свого відображення в державному бюджеті, я думаю, що це вже до другого читання також потрібно буде врегулювати. Можливо, це або за рахунок цільової надбавки, тому що ціна на газ власного видобутку, ми знаємо, там рентабельність доходить до 250%, і ми недостатньо отримали там суму. Я вважаю, що, можливо, по аналогії піти як з цільовою надбавкою по електроенергії, таким чином це дозволить нам збалансувати субсидії, на які видатки уряд в наступному році зменшує. Ми цей рік розпочинали практично з трьохмісячної заборгованості, тому ми вважаємо, що цю позицію потрібно буде ще раз розглядати. Ну і, звичайно, різниця тарифах по теплопостачальних організаціях. Тут також потрібно буде дивитися шляхом реструктуризації, тому що скоро практично починається опалювальний сезон, і це питання потребує вирішення.
Тому основне питання, звичайно, це наповнення бюджету. І тут я думаю, що крім коштів від приватизації, які є джерелом фінансування бюджету, в цьому році наступний рік планується 17 мільярдів, над якими потрібно буде працювати, бо в цьому році, як і в попередньому, цих надходжень ми не отримали. Звичайно, є певний резерв по податку на прибуток, є резерв по податку на додану вартість. Звичайно, це митні платежі. Я думаю, що також реформування митниці і те, що три роки останні ми говоримо, яким чином інвойс має бути переданий на українську сторону, щоб можна було забезпечити повноту справляння митних платежів, також дозволить в цьому напрямку збільшити доходи державного бюджету, щоб виконати ті зобов'язання, які є. Ну і питання запозичень. Я думаю, що без співпраці з Міжнародним валютним фондом 417 мільярдів дуже складно буде вирішувати ці борги, тому що сьогодні запозичення вже в валюті до 9% доходять, а на внутрішньому ринку до 15%. Тому я думаю, що зараз ми з понеділка розпочинаємо роботу усіма розпорядниками бюджетних коштів, і всі пропозиції повинні надані до 1 жовтня. І з 1 жовтня працює робоча група вже по пропозиціях, щоб можна було своєчасно розглянути проєкт державного бюджету у першому читанні. Дякую. Я вам дякую за інформацію. Брифінг завершено.